Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо процес виконання Україною плану візової лібералізації. І у нашій студії голова підкомітету з питань регіонального та транскордонного співробітництва між Україною та країнами ЄС, народний депутат України Оксана Юринець. Пані Оксано, я вас вітаю. Вітаю вас. Саме четвер народними депутатами був обраний як день так званої візової лібералізації. Розкажіть, чи достатньо цього одного дня, аби вирішити всі суперечливі питання, і чи багато таких залишається на сьогодні? Ну, напевно, це день для того, щоб прийняти закон, але чи вирішити всі питання, ну, як ви бачили, що гаряче було фактично в парламенті, в зв'язку з тим, що дуже було багато зауважень. Якщо говорити про законопроекти, зокрема 2541А і 2542А, дуже багато було таких зауважень, ну, кричущих, скажімо, коли всі розуміють, що треба голосувати, всі розуміють, що ми за безвізовий режим, що ми хочемо, щоб ці черги, які сьогодні є на кордонах, безпосередньо, які стосуються кожного громадянина України, все ж таки були якісь нормальні людські умови, то з іншого боку, ми маємо не дуже досконалі законопроекти, які були сьогодні запропоновані, власне, Кабінетом міністрів України, тому було стільки зауважень і стільки виступів. Більше того, якщо говорити про законопроект, власне, 2541, це внесення до Кримінального та Цивільного кодексів України, вдосконалення інституту спеціальної конфіскації з метою усунення корупційних ризиків при її застосуванні. Фактично, є альтернативний законопроект, який запропонований Оленою Сотник, членом нашого комітету європейської інтеграції, заступником голови. Він є, скажімо так, більш правильно, юридично, грамотно прописаний. Сьогодні день юриста, коли ми всі вітаємо юристів, не всі з нас мають юридичну освіту, але всі розуміють, що добрі речі мають робити фахові люди. А особливо, коли ми приймаємо ці закони, знаєте, і дуже такі були суперечливі ставлення, що нібито це закони ми приймаємо там для Європейського Союзу, що на нас давить там якісь інші інституції європейські. Але насправді ми ж не можемо зробити добре для когось, так, забуваючи про те, а що буде далі тут у нас, як це буде виконувати. В першу чергу ці кроки для себе. Ці кроки мають бути для себе, ми маємо зрозуміти, що мають бути певні правила, і ми за ними маємо жити. Але ми маємо розуміти, що не зовсім є достатнім просто прийняти закон, не є достатнім прописати гарно правила, їх треба ще дотримуватись. І це час імплементації, впровадження такого законопроекту, він все ж таки залежить безпосередньо потім від кожної людини. І тому фактично ми як депутати маємо думати і розуміти, а як же цій людині виконувати цей закон. Тому, виходячи саме з цього, було дуже багато пропозицій. Тому ці закони дуже важко вдавалося прийняти за основу, потім у першому читанні. Тобто я хочу всіх застережити, що, власне, ці законопроекти прийняті у першому читанні. Тобто, я думаю, що якщо до цього законопроекту буде важко внести всі ці пропозиції, які будуть необхідні і були запропоновані, власне, депутатами з різних фракцій коаліції, вони просто будуть, напевно, замінені тими законопроектами депутатської ініціативи, які все ж таки дадуть можливість їх нормальної реалізації. Оце те, що ми можемо очікувати. От стосовно критики, хотілося б почути вашу оцінку. Чи дійсно цими двома законопроектами створюються ризики того, що нечесні правоохоронці можуть використовувати ці норми задля тиску або якихось інтересів? Ну, найголовніші аргументи, які були в моїх колег, поруч які сиділи біля мене, а які в нас суди, а чи правильно в нас працюють всі ці органи і структури. Тому що насправді, коли ми звітували про те, чи за рік часу щодо послаблення чи лібералізації безвізового режиму, ми говорили про певні недоліки. Недоліки стосувалися міграційної служби і фактично Міністерства внутрішніх справ. Яка сьогодні довіра суспільства до таких органів? Ну, ми розуміємо, що сьогодні багато речей, і навіть ті, які запропоновані в реформі, там, чесні суди, відкрита влада, немає корупції, антикорупційне бюро, воно, яке було з основних умов, та, щоб ми могли отримати безвізовий режим. Власне, оця злагоджена їхня робота, вона, ну, сьогодні, напевно, бажає чекати кращого. І тому, скажімо так, з такою пересторогою ставилося, ну, до цих законопроєктів таке було відчуття, що вони якось, ну, цікаво так, знаєте, пишуться. І тут не йдеться про те, що всі розуміють, що це потрібно. І багато хто наголошував, що ми всі за безвізовий режим, що ми за лібералізацію. Але ми розуміємо інше, що нам пропонуються кожного разу законопроекти. І була слушна пропозиція Юрія Луценка, голови нашої фракції Блоку Петра Порошенка, про те, що а давайте ми напишемо правильний законопроект. І за те, що він написаний неякісно або недобре, або несе в собі якісь незрозумілі речі, коли там 25% від конфіскації мають винесені бути десь незрозуміло в який простір, не облікований, то він говорить, за це мають відповідати конкретні люди. Тобто ми вже дійшли до тої межі, коли ми, приймаючи закони, щоб не приймали їх з такими помилками, що потім би доводилось тривалий період часу їх виправляти. І, власне, це було наголошено сьогодні і представниками. Тобто мова йде про відповідальність тих, хто готує законопроекти.
Бо Ірина Геращенко наголосила, як голова комітету європейської інтеграції, що дуже важливо це прийняти, що нам дуже потрібно, тому що ми маємо перемовини з нашими партнерами в Європейському Союзі, ми маємо говорити, що так, ми ці кроки зробили. Але з іншого боку, просто гарна назва, вона має і зміст. І оцей зміст, він, власне, дуже добре, що є багато депутатів, думаючих і читаючих, фахових юристів. Знаєте, і коли там голова фракції іншої політичної партії каже, що мої юристи, ми голосуємо фракцію, але мої юристи не будуть за це голосувати, то ми розуміємо, що, ну, деколи компроміс, він, напевно, не є дуже сумісним. І ото зараз буде велика праця для того, щоб всі ці зміни були погоджені, бо в інший спосіб ці закони не будуть прийняті. А чи дійсно, як сказав міністр юстиції Павло Петренко, саме європейське законодавство антикорупційне, воно дуже жорстке, і Україна, якщо хоче відповідати цим вимогам, вона має його певним чином копіювати, незалежно від наших умов? Ну, ви знаєте, я можу йому заперечити в тому плані, що коли ми приїжджаємо і спілкуємося з поляками, вони нас кажуть, слухайте, вас всім керує Міністерство юстиції. А може, всі інші міністерства взагалі не є потрібними. Тобто, мені здається, що дуже часто, власне, Міністерство юстиції у виконанні нашого Кабінету міністрів України виходить за якісь межі своїх повноважень. І воно, власне, тому і має стільки таких, ну, якби, суб'єктивності чи необ'єктивності, власне, до цього, що пропонується. І тому, в даному випадку, європейці не говорять нам робити, скажімо, якісь там погані умови для українців чи принижувати українців. Вони говорять, зробіть правильно так, щоб воно працювало. І знаєте, коли ми приїжджаємо і спілкуємося з ними, вони досить часто володіють інформацією всім тим, що відбувається в Україні. І як би ми не намагалися пояснювати, трактувати, знову ж таки, з позиції того, що назовні ми маємо якусь певну свою політику зовнішню, вони все одно знають про багато внутрішніх речей. І тому сьогодні, певно, що вони вже проходили колись схожий шлях, і вони бачать. Я думаю, так, що вони розуміють, більше того, їхній шлях був достатньо тривалий, де можна було багато часу виправляти помилки. В нас трошки того часу взагалі немає, і ми в стані фактично війни сьогодні маємо приймати багато речей, подобатись європейським державам. Але я думаю, що точно європейцям не стоїть за меті там поламати все, що є в Україні, і якісь прийняти їхні правила. Європейський Союз — це європейська інтеграція, бо це є фактично наш комітет, який займається. Це є двосторонні зв'язки. І ми щось приносимо, щось беремо від них. Це не означає, що ми просто пристаємо на їхні правила, на їхні умови і робимо те, що вони сказали. Тоді питається, ми що, здаємося комусь там? Тобто це трошки інші речі. Так, це двосторонній взаємний шлях, який має бути і поступки з обох боків. Тому тут просто конкретні речі, які були запропоновані, але сьогодні не приймаються взагалі і суспільством, відповідно, представниками депутатського корпусу, які представляються суспільство. Тому є такий опір і, скажімо. А поясніть, яке значення має для скасування віз створення агентства з повернення активів і яка доля цього законопроекту? Ну, от, власне, там стосувалося тої поправки 25%, коли її проголосували, але насправді дуже багато заперечень, зауважень, коли, зокрема, в нас є ці застереження, які багато стосуються поправки у різні закони, і більше того, вони, можливо, навіть частково суперечать певним законам, вже прийнятим в нашому законодавстві, в нас у парламенті. І тут, коли ми будемо говорити про, тобто, навіть зауваження, які сьогодні такі, ну, суттєві, є не суттєві. 25% оці, які були винесені з цією поправкою, тоді це було прийнято. Тобто, якщо б ця поправка не була внесена, коли забираємо з закону конкретно такий, скажімо, таку норму, він би був просто взагалі прийнятий. Коли ми 25% сконфіскованого майна десь поводимо так, що ми не можемо це побачити. Сьогодні ми говоримо про публічність, про доступ до інформації, до всіх даних. Тому в цьому випадку, власне, була велика критика, але, слава Богу, це було відстояно і проголосовано за основу і в першому читанні. А чому таке різне бачення між урядом і депутатським корпусом? Ну, я думаю, що просто, можливо, ця відірваність уряду полягає в тому, що він кожного дня не приходить на прийоми громадян, він з ними не спілкується. А сьогодні суспільство дуже швидко, динамічно розвивається, і взагалі громадянське суспільство, воно зрозуміло, що воно може впливати на багато речей. Що сьогодні в Україні ми маємо демократичного президента, який дозволяє, знаєте, деколи аж забагато, говориться все, всі говорять все те, що вони думають. І насправді люди відчули, скажімо, свою вагу, і вагу свого впливу. І тому, мені здається, відповідальні депутати дуже повинні сумлінно виконувати свою роботу, бо їх спитають. Вони приїдуть до себе в округ і їх почнуть питати. Окрім якоїсь певної умови чи вимоги виконання, депутат замислюється над тим, а який це матиме наслідок для безпосередньо для конкретної людини. І я навіть більше того скажу. Пам'ятаєте, був випадок, коли вже було все погоджено, був законопроект про підвищення пенсійного віку, хоча точно його треба підвищувати, але коли Розенко сказав, що якщо чоловіки помирають там в середньому в 63 роки, ми не можемо підвищувати їхній вік там до 67. Більше того, Європейський Союз це приймає.
Тобто будь-яка ґрунтовна, доведена поправка, вона має місце на життя, і це сприймають наші партнери, які з нами хочуть далі спілкуватися і мати комунікацію. Тому мені здається, що коли правильно і фахово будуть пояснювати ці чи інші речі, які не приймаються українським суспільством, вони будуть прописуватися власне в тих законопроектах, які сьогодні потрібні для візової лібералізації, ми отримаємо позитивний результат. Просто треба не боятися робити правильні кроки, аргументовано доводити свою правоту і пояснювати, як ми спільно разом можемо досягнути тих необхідних речей для спільної співпраці. Чому не був підтриманий закон про зовнішню трудову міграцію? Ну, це взагалі дуже складне питання, тому що насправді, коли йдучи сьогодні на голосування, я чітко мала тверде переконання, що це не сприймається вже точно трудовими мігрантами, які проживають в Іспанії, Італії, Португалії і Греції. Вони чітко заявили про те, що цей закон не пишеться для них. Він взагалі їм нічого не гарантує. І взагалі він, ну, як називає його міністр, таким рамковим, я знаю, що Павло Розенко просить, щоб його підтримати. І ніби він домовився з головою Світового конгресу українців, що це перше читання, а далі будуть поправки. Бо ми спеціально у Львові проводили такий великий симпозіум, який стосувався трудової міграції, польсько-український контекст. І для нас було важливо, щоб ми це питання обговорювали з обох боків. І сьогодні для поляків важливо, щоб ми так само цю тему піднімали. Ну, треба говорити про це відверто, і це не є секретом, що фактично сьогодні українці бажані в будь-якій країні Європейського Союзу як трудові мігранти. Це не приховує жоден уряд Європи, особливо коли він сьогодні відчув навалу біженців з Сирії. І вони розуміють, що коли з тисячі вони можуть обрати там 8 людей, які можуть працювати на тих чи інших роботах, та, то українці – це освічені люди, це нація, яка швидко асимілюється, які знають мови, які мають високий рівень кваліфікації. Але чи це вигідно нашій країні? Так? Ми маємо говорити про те, як ми можемо повернути сюди українців. Я пишаюся тим, що, наприклад, коли, будучи в червні у Нью-Йорку, поспілкувалася з головою організації світової «Разом for Ukraine» молодіжної, і сьогодні Люба Шипович, технічним директором у Саакашвілі, в нашій команді представника власне президента в Одесі, то я розумію, що ми можемо показувати, що люди, які там вже пропрацювали 5, 7, 10 років, вони готові повертатися і працювати в Україні, при тому безкоштовно, при тому, що вони знають, що закон це дуже важливо, що його треба дотримуватись. Але ми сьогодні для тих людей не можемо, які працюють за кордоном, які фактично є інвесторами, тому що ми маємо цифри. Я точно пам'ятаю, 2014-2013 рік, коли прямі іноземні інвестиції склали там 6 мільярдів, а прямі іноземні інвестиції, а інвестиції фактично заробітчан, які ввезлися через спеціальну систему, то при тому, яка тільки облікована була офіційно, понад 7 мільярдів. Тобто, навіть, ніж... Це набагато більше, ніж взагалі ми можемо залучати якоюсь політикою, там, наприклад, Міністерства економіки чи ще якимись іншими засобами. Тобто ми розуміємо, що ці люди підживлюють економіку України, але фахові, гарні працівники, освічені люди потрібні нам в Україні. І тому ми мусимо власне показати, що це можна робити в Україні, давати їм тут шанс. Вони мають проходити конкурси. Я кажу, що це майбутні наші ті міністри, які маючи досвід, знання мови, розуміють, як це виживати, та, бо вони стали успішними людьми в чужих країнах, вони мають сюди повертатися. Тому цей закон він не може бути просто рамковим. Ми сьогодні не маємо часу приймати або щось, а потім довго виправляти. Ми маємо відразу робити ці кроки, давати ті правильні закони, які будуть зрозумілими, які будуть можливими до виконання і до реалізації. І тому тільки тоді ми можемо говорити в країні, що в нас відбуваються реформи, що ми робимо все для людей і що в тій країні хочуть всі жити, є щасливими люди. Якщо ми будемо підходити так фахово, ви говорите, що в нас немає часу для того, щоб приймати неправильні рішення, чи встигнемо ми до грудневого рішення Єврокомісії? І чи стоїть в нас таке завдання – встигнути виконати усі вимоги? Я думаю, що, принаймні, знаєте, якщо будуть бачити, що є цей поштовх на якісь там відсотки, та воно вже дасть розуміння того, що нас хочуть сприймати. Ми не повинні виключати інших моментів там геополітики, які так само мають свою важливу вагу. Але що таке Євросоюз або взагалі будь-яка спільнота, що це таке є? Це є люди, це є люди, які вміють говорити, вміють комунікувати, вміють співіснувати і співпрацювати. Якщо нема такої співпраці і комунікації, то що би ми не робили, ну, напевно, би цього не було. Я, напевно, буду прихильником того, щоб Україна була такою успішною, щоб її всі хотіли приймати до себе в гості, в будь-які співтовариства. На жаль, нам сьогодні великим гальмом є наш північний сусід. Знаєте, ну от я завжди це пояснюю, коли живуть там два будинки чи три, коли біля тебе гарні сусіди, то і біля тебе все гарно. А коли там сусід, який не дбали, який не дбає, в нас от треба гарний високий паркан. Завжди були проти парканів, так? А сьогодні ми розуміємо, що він потрібний з боку, власне, цієї частини, де ми межуємо з північним сусідом, тому що це сусід, який недобросовісний, який точно не толерантний, точно не охайний до свого дому. І от, власне, маємо сьогодні купу проблем. Вимоги стосовно
змін до Трудового кодексу у частини протидії дискримінації, вони залишаються вимогами і чи може Європейський Союз піти тут на якесь коригування для України? Чи готовий парламент голосувати за такі норми? Ви знаєте, я просто хочу пригадати такий випадок, що Польща – це країна, де заборонені аборти. Коли ми приїхали, і була 15-та конференція, де були релігійні організації, це відбувалося в Кракові буквально два тижні тому, де був і Брок, і де був ще один дуже відомий поляк. Ми говорили про ці речі, що дуже часто сьогодні в Європі, в Європейському Союзі обговорюються дуже рафіновані проблеми. Натомість, коли говорити про гідність, про свободу, про права людини, українці абсолютно прямо, як це було багато років, терплять ці проблеми. Чому люди вийшли так відстоювати гідність? Чому всі прагнуть цієї свободи вільно висловлюватись, говорити свою думку, коли ми говоримо, що сьогодні суспільство дуже швидко реагує і дуже болісно? І коли ми говоримо про права людини, які абсолютно порушені, то ми маємо розуміти чітко, що те, що пропонує сьогодні Євросоюз, не завжди може бути прийнятним там Україною в силу там культурних, етнічних, соціальних особливостей, які сформувалися. Ми багато що, як Україна, можемо принести в Європейський Союз. Ті цінності, про які фактично в Європі вже забули. І якісь речі, знаєте, які, ну, чи ми чули про дискримінацію, та для чого нам піднімати тему, яку фактично ми сьогодні не маємо таких, ну, проблем, ми не маємо таких речей, які б були кричущими фактами. Тобто, якщо це десь було в світі, ну, напевно, там треба говорити про цю толерантність. Мені здається, що українці така толерантна нація, що ого-го, як всім зручно і добре завжди бути з українцями. Ми чуємо те, що офіційно обіцяє нам Європейський Союз, а от під час особистого спілкування, про що говорять європейські політики, наскільки оцей шанс отримати безвізовий режим наступного року, наскільки він є реальним, на вашу думку? Треба бути відвертим, ми маємо контролювати свої кордони. І, власне, коли сьогодні, знову ж таки, президентом України робиться все, аби ці кордони були повернуті, аби Україна була на території Луганської, Донецької області, абсолютно там, де вона сьогодні не може контролювати цю територію, аби не гинули наші хлопці і повернулися з полону ті, які сьогодні, на жаль, перебувають тривалий час, і для цього робиться багато речей, щоб їх все ж таки визволити, то я абсолютно розумію, що коли ми хоча б частково почнемо наводити лад, коли Росія перестане писати ці сценарії, які вона пише кожного разу, придумуючи нових фейкових лідерів, якісь нові дурнуваті вибори, то ми зможемо в кінцевому результаті досягнути того, що ми будемо на рівних партнерських стосунках спілкуватися з Європейським Союзом про те, більше того, не говорячи, що нам потрібно від Євросоюзу, а те, що Євросоюз отримує від України. І чи сьогодні німці добре сприймають позитивно те, що їм показують фейкові такі фільми, ролики, де фактично стимулюють зі Сирії їхати до Німеччини. Чи це фактично подобається німецькому суспільству, людям, які там проживають, чи вони хочуть отримати стільки тих людей, які будуть звідти приїжджати, і вони повинні їх отримувати. Це буде податкове навантаження, знову ж таки. Ми розуміємо, що сьогодні фактично взагалі світ, Європа, вона стоїть на порозі переосмислення багатьох речей. Натомість Україна пропонує момент, яка пройшла велику частину років трансформації. Так, в нас є багато моментів, є, скажімо, тих недоліків, які ми не можемо собі сьогодні швидко провести ці реформи. Але в нас є великий потенціал, той, який не можна по-іншому проховати. Це людський ресурс. Освічених, розумних людей. Те, в чому Україна може бути прикладом абсолютно для усього світу. Та, яка робить феноменальні кроки у всьому світі, в усіх країнах, коли це сьогодні Україна, це звучить гордо, це треба говорити. І це гарна зовнішня політика, яка ведеться нашою державою. Це постійне спілкування з людьми, пояснення, що ми робимо, як ми робимо. І тому я думаю, Боже, ну, у нас мусить бути цей шанс, щоб ми це могли все змінити і зробити якнайкраще тут у нас в державі ці всі умови, реформи. І все ж таки ви впевнені, що Україна за умов виконання усіх цих пунктів, зокрема і вирішення ситуації з кордонами, все ж таки отримає от такий 100% відповідь від Європейського Союзу у вигляді скасування візового режиму? Я хочу сподіватися якнайкраще. Я оптиміст, єврооптиміст, який точно буде бачити в майбутньому, моделювати позитивну ситуацію і позитивний, фактично, хеппі-енд для України. Я вам дякую за цю розмову і за цей оптимізм у нашій студії. Дякую вам. Глядачам нагадую, що гостею ефірної години була Оксана Юринець, голова підкомітету з питань регіонального та транскордонного співробітництва між Україною та країнами Європейського Союзу, народний депутат України. Залишайтеся на парламентському і далі.